У зв'язку з великою кількістю звернень відділ Жашківського бюро правової допомоги інформує про порядок встановлення факту смерті на тимчасово окупованій території України. Відповідно до правил державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, підставою для державної реєстрації смерті є лікарське свідоцтво про смерть або фельдшерська довідка про смерть. Оскільки на тимчасово окупованій території фактично діє юрисдикція та застосовується законодавство окупаційної влади, документи про смерть, видані тою владою, не можуть бути прийняті органами державної влади на іншій території України. Для отримання свідоцтва про смерть осіб, які померли на тимчасово окупованій території України, необхідно спочатку звернутися до будь-якого відділу державної реєстрації актів цивільного стану в межах території підконтрольній владі України та отримати письмову відмову, яка буде підставою для звернення до суду. Подати до будь-якого суду на підконтрольній території України, незалежно від місця проживання заявника, заяву про встановлення факту смерті особи на тимчасово окупованій території України, а разом з нею належні докази, наприклад, виписка з медичної картки хворого або довідка про смерть, свідоцтво про смерть, видане на окупованій території тощо. Також додати довідку про відмову в державній реєстрації смерті, яку вам видасть відділ ДРАЦУ. Така заява може бути подана родичам померлого або їхнім представником до суду на підконтрольній території України. Судовий збір під час розгляду справ даної категорії не сплачується. Справи по встановленню факту смерті особи на тимчасово окупованій території України розглядаються невідкладно з моменту надходження відповідної заяви до суду. За більш детальною інформацією можна звернутися до Жашківського бюро правової допомоги Уманського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, який знаходиться за адресою місто Жашків, вулиця Благовісна, 1, кабінет 111, або зателефонувати за телефоном 068-253-1034 або 047-47-60106.